слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Бог надихнув одного зі своїх учнів написати наступні слова про маленький орган людського тіла. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими членами, що занечищує все тіло і підпалює круг буття, а самого палить гієна. Язика ніхто не може приборкати, він зло нескінченне, повний смертоносної отрути. Послання Якова, 3 розділ. Біблія використовує велику кількість різноманітних, яскравих слів для опису цього маленького органу. Серед слів є одне, яке заробило репутацію як найжорстокіше слово у всьому словнику – навушник. У ньому відчувається шипіння змія, і дуже мало людей, які не здригнулися б при його звуці. А причину цього ми незабаром відкриємо. Навіть при поверховому погляді стає зрозуміле, що мав на увазі Соломон, коли написав наступне. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Ще в давніх левіцьких законах містилося особливе положення проти пліток та лихослів'я. «Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставати на життя свого ближнього, я Господь». Книга Левіт, 19 розділ. Чи в наші дні цей вислів має таке саме значення? Ми часто дивимося на деякі гріхи, як на щось гідне пошани. Це такі витончені гріхи духу, як гордість, заздрість, ревнощі та інше. Оскільки вони не мають зовнішніх неприємних фізичних проявів, ми їх терпимо як особисті дива. А до іншої категорії гріхів ставимося з виправданим презирством і навіть з огидою. Плотські утіхи, перелюбство, мужолоство, крадіжка розглядаються як неповажні і нетерпимі. Звичайно, будь-який гріх є беззаконням. Та однак у Біблії перераховуються 7 смертних гріхів, які ненавидить Господь. І серед цього неприємного списку знаходимо наступний образ. Свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів, пише Соломон у книзі Притчі в 6 розділі. Це ще один спосіб описати обмовника. Задумайтеся над цим словом. У нього ніжний, приємний звук, але у нього найгучніший і грубіший відгомін зі всіх слів у мові. Він також поруйнував безліч домів, безліч сердець, більше, ніж яке-небудь інше слово. Подумайте також про дружбу, яка була похована під впливом цього явища. Навушник говорить на всіх мовах, він перетинає межі, він прихожанин усіх церков. Він носій усіляких хибних чуток. Важко заперечувати факт, що в людині існує неприродна схильність говорити погане про інших людей. Можливо, ніхто не зможе пояснити цю ваду сповна, але ми знаємо, якщо вона нам притаманна, то тільки тому, що ми вдалися до неї колись. Апостол Яків робить дивовижну заяву про те, що досконалою є та людина, котра врешті-решт може приборкати свого язика, тобто орган мови. Ось послухайте. Бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати все тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. Також кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим кермом скеровуються. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Послання Якова, 3 розділ. Отже, Святе Писання зображує пліткаря як знаряддя сатани. Господь так ненавидить цей гріх тому, що його часто скоюють під виглядом релігійної святості.
Звичайно, пліткар говорить так, ніби він захищає якусь порушену біблійну заповідь, або навіть нібито захищає чиюсь честь, розголошуючи при цьому такі подробиці, від яких той, кого він захищає, мало не мліє. Одна брехлива вигадка має більше сили, ніж ціла сотня добрих справ. Образливий шепіт не помре, поки не спопелить безневинну душу і не перетворить її на порох. Ви знаєте, хто перший породив систему перебільшення і лжетрактовки? Сатана. Ісус назвав його батьком брехні тому, що він перший сказав брехню Адаму і Єві, нашим прабатькам. Але зауважте, що це прозвучало тихо і хитро, під виглядом простого запитання. Чи справді Бог наказав, не їжте з усякого дерева в раю? Диявол знав, що Бог не заборонив їсти плоди з кожного дерева в раю. Це був натяк на одне заборонене дерево – пізнання добра і зла. Незважаючи на те, що подібні запитання у різних варіаціях дуже часто повторюються і сьогодні, і, можливо, через це не розглядаються як порочні, але Ісус назвав це брехнею. Перебільшувати, як сатана це робив, означає йти від істини, і жодна мова і насказання не зможе приховати те, що це в Божому розумінні є найогиднішим гріхом. На той час, коли сатана з'явився перед Євою в саду, він уже мав певний досвід у мистецтві приховувати правду під розсудливими словами. Велика частина його протесту на небесах полягала в розповсюдженні брехливих припущень проти самого Бога. Плоди руйнівного лжесвідчення підтверджують його величезне зло. Одна третина ангелів піддалася зрадницьким пропозиціям Люцифера. Чи користуються сьогоднішні учні диявола так само напівправдою, плітками, щоб ослабити і знищити безневинних людей? Воістину, навушники все ще навколо нас, і їхні огидні дії зруйнували більше людських життів, аніж усі битви, що відбулися на землі. Вони не завжди виглядають як вороги Бога. Оскільки у їхньому обмовництві міститься тільки натяк, вони завжди уникають відповідальності за скоєне. Жодних фактів, зауважте, тільки розмова взагалі, щоб збудити уяву і примусити працювати млин. А потім хтось підхопить, додасть і передасть, але вже в перебільшеній формі. При повторі зміст історії стане ще більш жахливим, а легко ранима душа знівечена і гине. Зважаючи на те, що слово має величезну силу як до добра, так і до зла, Христос наголосив на тому, що кожна людина повинна давати звіт своїм словам. Він сказав: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо з ослів своїх будеш виправданий, і з ослів своїх будеш засуджений». Подумайте над цим. Це записано в книзі книг у Євангелії від Матвія, 12 розділ. Чи будемо ми щасливими з'явитися за свої слова на суді? А як щодо світських чуток у домі? Недобрі слова про сім'ю чи друга? А як же гнівні випади? Кожний з нас може з соромом озирнутися на свої слова, яким би не слід було злітати з язика. Слова, за які, можливо, віддали б і маєток, щоб їх знищити. Але шкоди завдано, і повернути минуле неможливо. Бо слово, як пташка, полетіло і назад не вернеш. Апостол Яків дуже точно зобразив, коли описав язик як породження гієни, як він сіє розбіжність і розділяє мільйони сімей у всьому світі. Хтось сказав, що першим розкручується гвинтик, який управляє язиком. У своєму посланні апостол Павло докоряє жінкам, які займаються пересудами. Це не означає, що тільки жінки схильні до цієї хвороби. Чоловіки теж базікають і розпускають плітки. Тому не зайвим є ще раз нагадати, що потрібно обережно вживати слова, бо одного разу вони будуть свідками проти нас. Зверніть увагу, що язик згадується серед найтяжчих гріхів. Обмовники і наклепники стоять поряд з убивцями і богозневажниками.
Натхнення полишає того, хто силу слова вживає на зле. Ображати інших – це порушення закону Божого. Кожен із нас свого часу мав справу з плітками. З одного боку, колись ми вимовили слова, за якими дотепер жалкуємо, а з другого, мабуть, і самі були об'єктом злих обмов та образ. Усвідомивши величезну відповідальність перед Богом за наші слова, цар Давид натхненно запитує: «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає». Псалом 14. Ви могли б сказати: «Але я не кажу неправди про мого сусіда. Все, що я говорю про нього, це правда». Але навіщо говорити, якщо не можеш сказати нічого доброго про нього? Дійсно. А може краще помолитися за нього? Оточи мене молитвами своїми, в час, коли піду один крізь темноту, по шляху йдучи дарованим від Бога, в дім Отця, в небесну сторону. Оточи мене молитвами своїми, мить, коли за віру б'ють перед судом, щоб духу зради не було у серці, і щоб не відрікся я перед хрестом. Радіопрограму провели Іван і Агнеса Чернички. Якщо у вас виникають питання, пишіть нам на адресу заочної біблійної школи, Київ 71, поштова скринька 36. До наступної зустрічі. Не було у серці, і щоб не відрікся я перед хрестом. Оточи мене молитвами своїми, якщо опинюсь в чужій землі, де свистять холодні буревії, може змокнуть там мої пісні. Оточи мене молитвами своїми, в смертні болі тіла мого, щоб Христа почув я тихий голос: я з тобою, не бійся нічого. Оточи мене молитвами своїми, в смертні болі тіла мого, щоб Христа почув я тихий голос: я з тобою, не бійся.